Дивимося наживо Олега Ляшка. Порушена за нашою заявою про вчинення Андрієм Герусом, головою Комітету з питань енергетики Верховної Ради України, кримінального злочину, передбачено статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Ми зверталися із цієї заяви до Служби безпеки України. СБУ не захотіли її самостійно порушувати цю справу. Наш адвокат Леонора Салова звернулася до Шевченківського райсуду міста Києва, який зобов'язав Службу безпеки порушити цю кримінальну справу за фактом державної зради. У квітні цього року із СБУ ця справа була передана за підслідністю до Державного бюро розслідувань. Я зараз дав свідчення у цій справі. Я абсолютно впевнений, що в діях Андрія Геруса, який очолює парламентський комітет з питань енергетики, містяться ознаки злочину державна зрада. Тому що Герус, змінивши законодавство, внісши незаконно, сфальсифікувавши, унісши до законодавства поправки, які дозволили із жовтня 2019 року відновити імпорт електроенергії з Росії до України, Герус вчинив державну зраду. За той період, коли з України йшла російська електрика, із жовтня 2019 по березень 2020 року ми купили російської електрики на суму більше мільярда гривень. Постачала цю електрику в Україну державна російська компанія «Інтеррао», голова ради директорів якої Ігор Сєчин, один із наближених до Путіна олігархів. Проти Сєчина Сполучені Штати, Європейський Союз, Канада, інші держави ввели санкції за анексію Криму, за військові дії на Донбасі. Водночас компанія Сєчина завдяки Герусу продала в Україну більше мільярда гривень електроенергії. В результаті українська енергетика знищена, понад 50 мільярдів гривень боргів між учасниками ринку електроенергії. Державні компанії «Енергоатом», «Укргідроенергія», «Центренерго», приватні компанії ДТЕК і інші фактично в результаті диверсійної політики Геруса в стані банкротства. У них величезні борги по зарплаті. Десятки тисяч шахтарів, енергетиків в результаті диверсійної на користь Росії діяльності Геруса. Українські енергетики-шахтарі без зарплати впродовж багатьох місяців, без роботи, фактично безробітні. Тут чиста державна зрада. І я вважаю, що Державне бюро розслідувань повинно розслідувати цю справу і пред'являти звинувачення Герусу за фактом підробки документів, фальсифікації рішень Верховної Ради, за фактом державної зради на користь Росії. Мета Геруса – зробити все, щоб Україна втратила енергонезалежність, щоб українська енергетика була знищена, щоб Україна була вимушена йти до Путіна, в Кремль, в Росію, домовлятися про постачання енергоносіїв. Те, що сьогодні відбувається в українській енергетиці, коли величезні борги, коли збанкрутовані підприємства, коли десятки тисяч людей без роботи, коли Україна в результаті втратила сотні мільйонів гривень податків до бюджетів всіх рівнів, це наслідки зміни законодавства, які були вчинені Росією, Герусом, на користь Росії. Треба бути сліпим, щоб не бачити, що Герус – російський диверсант, ворог України, в результаті дій якого зазнали збитки величезні, майже непоправні збитки українська енергетика, українська економіка, кожен українець. Тому що несплачені податки – це втрачені кошти до бюджету, це втрачені соціальні платежі, це недодані пенсії, це недодані соціальні програми, які повинна виконувати українська влада. Але не може сьогодні виконати через диверсійні на користь Росії дії Геруса. Я абсолютно впевнений, що за це і Герус, і його спільники, бо він не один, колишній міністр енергетики Оржель, колишній прем'єр-міністр Гончарук, нині діючий склад Національної комісії з питань регулювання ринку енергетики, голова цієї НКРЕКП Валерій Тарасюк, які повністю діють у зв'язці з Герусом, виконуючи його команди. В результаті ручного корупційного втручання в енергетику Геруса Тарасюка ми маємо сьогодні величезні проблеми, через які страждає кожен українець, а Україна несе величезні збитки.
збитки. Я порівняв би злочин, який вчинив Герус, із злочином Януковича, який у 2010 році у Харкові підписав так звані харківські угоди, коли в обмін на начебто знижку на газ ми віддали в оренду, продовжили, пролонгували оренду Чорноморського флоту в Криму. Потім цей Чорноморський флот виконав функцію троянського коня, беручи участь в захопленні нашого Криму. Герус зробив те саме. Своїми поправками, незаконною зміною українського законодавства, запустивши в Україну російську і білоруську електрику, Герус фактично виконав ту саму функцію. Добили, знищили українську енергетику, українську економіку, поставили Україну в повну енергозалежність від Росії. Сьогодні, в результаті дій Андрія Геруса, Україна повністю енергонезалежна, немає жодного енергетичного продукту, який би ми продавали на експорт і на цьому заробляли. Ми велика, самодостатня європейська держава, сьогодні повністю енергозалежні і все імпортуємо. Нафту, газ, вугілля, електрику, бітум, диспаливо. Немає жодного енергетичного продукту, який би ми експортували і заробляли на цьому гроші. До речі, до того, як Герус змінив енергетичне законодавство на користь Росії, Україна щороку експортувала електроенергії на суму порядка 400 мільйонів доларів. В результаті злагоджених корупційної змови між Герусом, який писав відповідне законодавство, і НКРЕКП Тарасюком, які приймали відповідні рішення, Україна припинила експортувати електроенергію. Ми втратили 400 мільйонів доларів щороку валютної виручки. Це значить, що втратили українці, втратив бюджет, втратили підприємства, втратили ті міста, де працюють ці підприємства, і фактично є градообразуючими. В результаті купівлі російської електрики мінімум 180 мільйонів гривень податків недоотримав український бюджет за період із жовтня 19 по березень 20 року. Для порівняння, бюджет міста Мирнограда на Донеччині 185 мільйонів гривень. Тобто, в результаті незаконної зміни законодавства в інтересах Росії, що зробив Герус, ми втратили цілий бюджет такого міста, як Мирноград на Донеччині. Я вже не говорю про те, що десятки тисяч людей залишились без роботи. Це злочин, який не має терміну давності. Це злочин, за який Герус і його посібники будуть обов'язково відповідати. І я зроблю все, щоб чи зараз при цій владі, чи потім, коли зміниться ця влада, щоб ці диверсанти, агенти Росії сіли на лаву підсудних за державну зраду, за зловживання владою, за підробку документів, за зловживання наданими ним повноваженнями як службових осіб. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви роботою Державного бюро розслідування? От ви сьогодні давалися? Мені важко зараз давати оцінку Державного бюро розслідувань конкретно в цій справі, тому що вони мене опитали, я дав всі необхідні свідчення. Далі ми будемо дивитися за їхньою роботою. Я вважаю, що в ДБР абсолютно достатньо на сьогодні підстав і фактів для того, щоб пред'являти Андрію Герусу звинувачення в державній зраді, підробці документів, у фальсифікації рішень комітету з питань енергетики, які привели до прийняття парламентом абсолютно антиукраїнських рішень про запуск в Україну російської електроенергії. В результаті чого Україна зазнала величезних збитків. Які подальші дії? То ви намагаєтесь, щоб Герус був покараний, чи щоб законодавство це було скасоване, котре було лобійоване Герусом? 25 жовтня нинішнього року будуть до вибори по 208 округу до Верховної Ради. Я буду балотуватися. Зважаючи на підтримку людей і на рейтинги, які зараз там мені показують, я абсолютно впевнений, що ми переможемо на цих виборах. Но в парламенті, коли я прийду, я подам заяву про членство в Комітеті з питань енергетики. Я зроблю все, щоб змінити це законодавство енергетичне, щоб українська енергетика працювала в інтересах України, на енергонезалежність України, на українську економіку, і щоб забезпечували робочими місцями українських енергетиків, українських шахтарів, українських громадян. А не за рахунок того, що зробив Герус, сьогодні ми годуємо Росію, російських шахтарів, російських енергетиків і російських пенсіонерів. Це злочин проти українських пенсіонерів, проти українських лікарів, проти українських вчителів, які з бюджету через Геруса не отримують заробітні плати. Тому що завдяки через злочинні дії Геруса зарплати отримують наші російські конкуренти. Дякую. Дякую.